Польська делегація наших давніх партнерів з повіту «Стальова воля» завітала до Радехова ще напередодні фестивалю «Коховарня Радофест». Крім відвідин фестивалю, ділових зустрічей, спілкування з місцевою владою, у неї була ще й благодійна місія. Для радехівських рятувальників польські друзі у подарунок привезли свою добротну амуніцію. Разом із ними до Радехівського відділення рятувальної служби прибули голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калета, голова Радехівської районної ради Марія Климочко та міський голова Радехова Степан Коханчук. До цього часу ми неодноразово одержували допомогу для лікарні, а сьогодні вони привезли теж допомогу для наших хлопців, які стоять на сторожі безпеки наших людей. Звернулися ми до наших рятувальників і запитали, чи потрібно їм такі речі. Сказали, що з великою охотою і радістю приймуть все, бо так є в нас чомусь, що все не всім ми можемо забезпечити наших. І ми надіємося, маємо переконання, що воно знадобиться вам у своїй повсякденній праці. Цінний подарунок радехівським рятувальникам вручив староста повіту «Стальова воля» пан Маріуш Солтис. Мам надію, що є це дробна допомога, але прида ще вам в codziennej праці в рятуванні здоров'я, життя мешканців району Радеховського. Також są tutaj buty, kaski, spodnie, kurtki. To są stroje, które nasi strażacy używają na co dzień w codziennej pracy, w codziennym ratowaniu naszych mieszkańców, więc myślę, że również i u Was będą przydatne. Niech Wam służy. Tak, niechaj służy. W codziennej pracy. Możesz przyjść i pokisnąć ruchu. Tak. Dziękuję. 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 Щиро дякую. Тут же у службовому дворі наші рятувальники з цікавістю і задоволенням приміряли на себе подаровані обнови і зацінили їх хорошу якість. Після цього польським гостям було продемонстровано оснащення і технічний парк рятувальної служби, обговорено також проблеми місцевої рятувальної служби та досвід польських рятувальників. У цей же день польська делегація відвідала розміщене у Радехові виробниче відділення фірми «Галичина», яке спеціалізується на виготовленні молочної продукції. Для польських гостей провели спеціальну ознайомлюючу екскурсію. З 1997 року як фірма «Галичина» виготовляємо ми кисломолочну продукцію і молоко питне. Зараз ми з вами знаходимося у приймальному відділенні. Під час екскурсії виробничими цехами польських гостей супроводжували голова райдержадміністрації Тарас Калета та його перший заступник Ігор Мельник і голова Радехівської районної ради Марія Климочко. Гостям розповіли про історію підприємства, його виробничі потужності, продемонстрували сучасне технічне обладнання та готову молочну продукцію. В ході екскурсії члени польської делегації цікавились якістю закупленої сировини, рентабельністю підприємства та планами щодо його модернізації.